Як відомо, вчасне прибуття швидкої на виклик залежить і від інших учасників дорожнього руху. В Мукачеві патрульні поліцейські провели черговий профілактичний захід за участі патрульних та медиків карети швидкої допомоги. Екіпажі проїхались вулицями міста, щоб перевірити, чи надають водії перевагу в русі автомобілю з увімкненими проблисковими маячками та звуковою сиреною, які символізують, що транспортний засіб мчить на допомогу. Почувши звук сирени, водій повинен негайно зміститись вправо і зупинитись. Ця акція проходить по всій Україні. Вчора, наприклад, вчора проходилась вона в місті Ужгороді. І водії, які не надавали перевагу в русі, були притягнуті до адміністративної відповідальності. За це санкція статті передбачає 510 гривень, це частина 3 статті 122 адміністративного кодексу. Усі водії в Мукачеві правильно відреагували на наближення швидкої з увімкненою сиреною та одразу перемістились праворуч до узбіччя. Тож під час відпрацювань порушників не виявили.